Попри усі протести мешканців, липи, які були окрасою вулиці Шевченка, такі зріжуть. Так вирішили міські можновладці. Липи зрізатимуть, бо в багатьох країнах світу існує практика, коли кожні 30 років старі дерева міняють на нові. Так аргументував рішення мерії її голова Віктор Анушкевичус. Більше того, каже мер, більшість дерев у аварійному стані. І під час останніх буревіїв наробили чимало лиха. Попередні роки вже багато лип під час сильних вітрів падали і мешканці скаржилися. Ми все-таки поважали за необхідне зрізати ці всі липи, тому що сьогодні вона ще стоїть, завтра вона буде стояти. А через пару років знову мешканці, ті ж самі, які десь, можливо, і протестують проти зрізки, прийдуть до міського голови і кажуть, зріжте, бо мені там на вікна падає і так далі, тому подібне. Натомість мешканці категорично проти нової ідеї. Наприклад, якщо їде машина і, не дай Боже, стається аварія, то що, давайте ліквідуємо всі машини в місті? Якщо впало одне дерево, давайте повирізаємо всі дерева. Які нові дерева? Нові дерева – це означає, треба зовсім по-іншому робити структуру посадок і так далі. А так, замість тих, які вже відійшли, підсаджувати нові, липову алею, Франківську, Шевченка вулицю залишити. Така моя думка. Дослухатися до думок людей обіцяє Віктор Анушкевичус. Запевняє, після оцінки експертів візьмуться лише загнилі дерева. Хоча через таке рішення мерії не збережеться лінія дерев. Іван Інчук, Сергій Попович, новини 402.